Українців має ставати більше і жити вони мають краще. Президент ініціював нові виплати для багатодітних родин. З квітня кожна сім'я, що має більше трьох дітей, отримуватиме майже 1700 гривень на третю і кожну наступну дитину щомісяця. Це один з кроків президентської стратегії з подолання бідності. Уряд же ухвалив відповідну постанову. Допомога при народженні дитини також має дві мети. Перше – це є боротьба з бідністю. Бо несправедливо, коли родина, яка не має дітей, отримає ту саму зарплату, і родина, яка має трьох, чотирьох і більше дітей, а зарплата та сама. Це означає, що вони вдвічі гірше живуть. А скільки ми маємо дві мети? Перше – боротьба з бідністю, а друге – щоб українців було більше, бо в мене четверо дітей, і всі четверо дітей від однієї дружини. І з 1 квітня прожитковий мінімум 1669 і аж до майже 1800 гривень наприкінець року кожній дитині третій і більше до 6 років починається виплачуватися вже і зараз. Марія Олексаха, Філіп Свідерський. Про Дніпро сьогодні.